Вітання, дорогі друзі, один із найцікавіших матчів п'ятого туру Рінго проти Тотуму. Ну, Рінго грає традиційно рецепт салатової форми, а Тотум в білій. Ну, не можна не відмітити, що повна явка сьогодні від Рінго. Єдине, що Люляєв навряд чи буде грати через травму все ж таки. Але підтримати, як завжди, він прийшов в команду свою. Да, і повна явка, це повна явка. Що сказати? 13 ігроків. 13 ігроків прийшло на матч. Іменно всі, хто заявлений. Ну і це одразу дає знати, мабуть, то, тому що буде їм сьогодні однозначно нелегко. Ну, вони готовились. Готовились. Ми привикли бачити Тотум не то, щоб вони мінялись четвертими, я так скажу. Больше они оценивают, как бы, ставят ставку, я скажу, на то, что шестером, семером, восьмером можно играть. Активные, двигаются хорошо, но мы знаем, что и ринга активные. Тяжелый матч для судей, в первую очередь, я хочу отметить. Ну, однозначно, ринга одна из наибольших организованных команд. Цікаво, чи дізнаєте сьогодні то там, що таке, коли їх перебігають, чи ні? Я вже скажу, що дві команди настільки агресивно, активно відбирають м'яч, не завжди по правилам, що це достатньо проблемно для судді определяти все-таки, наскільки чисто отбори і так далі. І, звісно, сьогодні буде тяжелий матч. Пристрелочный удар от капитана команды Цыганок Вадим. Сегодня, можно сказать, Люляев в роли тренера, смотрящего со стороны. Что же не так у команды, что нужно подрегулировать. Трудный мяч. Зараз Тотум, Петровский. Далее будет дать передачу. Включает Ткаченко. Ведет Дьякова. Дьяков перекатывает. Атакует обратно. Петровский красивая пяткой, но сопровождает этот мяч. Цыганок Вадим, Иванов, да и уже с мячом, соответственно, Пастухов. Да. Еще. Забыл. Проблемы с кипером. Вот он, мой трассик кидает далеко в порядок. Еще Пастухов перехоплює. Иванов залишает мяч на поле. Цыганок. Вчитися, зупиняє прохід Нуцу, одначе передачу точно не зміг віддати на Петровського. Гуль. Пробує йти. Без особливих проблем для Гаспаряна. Зараз кидає він. Нуцу. Дарков. Нуц отыгрывает. Надежно. Дьякова. Утрот мяча. Непогано демонстрирует. Потом. Петровский. А там никого нема зі своїх. И мяч втрачено, по сути. Цыганок, Иванов. Такое впечатление, что не открывает карты ни одна, ни другая команда, понимая, что не нужно идти вот активный, не нужный футбол, пропускать ненужные мячи. Но как сдерживать такой численный состав, это вопрос. Подставляется в этой ситуации под Пастухова. Выигрышная позиция. Петровский, конечно же, у нас пол в этой ситуации. Будет Нуцу поп разыгрывать этот штрафной или пробивать. Далековато, конечно, для удара, но может и пробить. Хороший удар у него, мы знаем. Ну, можливо, дійсно ризикнемо, до рахунку на рикошет ні. Рикошету немає, просто щільний удар низом. Не знаю, чи така будемо зробити Зелінського. Мені здається, що ні. Навіть якщо б йшов точно прицільно ворота. Воно є, ось ще варіїв. Помилка. Чи скористається нею Рінго наповнено. Були які питання. Да і взагалі, і от про состав, то я ведь правду
имел в виду, что представь, три четверки. Каждая хочет отбегать от души, а закрытый футбол здесь нужно играть. Закрытый, потому что такой футбол открытый может позволить сделать так, что где-то откроются зоны и так далее. Ну, я думаю. Забрали удар выше ворит. Яков. До свидания. Немає м'яч, відіграє Берет. Зелінський. Зміняється м'яч. Водокровно. Куди на Кукеля. Передача далі. Дивиться на кат. Ростер це не проходить. І от та сама зміна. Не завжди напрочуд організовано змінюється Рінго. Ну, я думаю, що якраз сьогодні в них є всі можливості виснажити суперника оцими своїми напрочуд організованими частинними змінами. А зараз Зеленський не помиляється. Да, Зеленський. Почувствовав немного, звісно, те, що настигав ту дальню штангу Петровський, мог замикати Віталій. І где-то появилося небольшое, звісно, сомнение. Да, доигрывал. От Ткаченко Михаила. Пытается как-то вытянуть, но нет, нет. Инга выдав хороший матч в предыдущем туре. И вот другому. Зараз хороший шанс, в принципе. Значит, дала пробити не вдається. Далі. Другий мяч. Зараз Дима плюс Дмитрієва. Продовжу перепасовуватися в Салатові. І як зараз програма до перехопу Ткаченко Михайла, а передачу він вже засильно віддав на Нуцу. Не готовий трошки був організатор команди до такого розвитку подій. Є. Занадто жорстко, каже рефері, і ставить штрафний. Яков з м'ячом розіграв Ткаченко. Ні, це був не штрафний, це попросили вести аут. Знову Ткаченко відіграв на Дьякова. Достатньо закриті зараз ігроки Рінга. Небезпечно це може бути насправді. Це передача, а вже не точно віддає. Давай, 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 Ткаченко. Так намагається сам пройти. Йому вже здається, навіть пробувати Залінський. Пробування від скрипника. Точно. Кутовий для Тотому.
надійніше. Яков. Дмитрій, втім, не все ще втрачено, і почитав цю ситуацію Ткаченко. Так, і надіжно грає правій, хороша комбінація. І ось, ну, цю випадку треба побачити, Зелінський пробиває, гол! 1-0! Ну, як же хладнокровно пользується і реалізовує, я отмечу, свої єдинственні моменти Тоту. От, в отличие від того, що у Рінга був момент, проспали вони цей момент. И не уверен я, честно говоря, до конца, что удастся команде Ринга отыграть комфортно, потому что за счет того, что большое количество замен, не все успевают вступить в игру, кто-то остывает, и это сказывается точно. Ну, просто образцу, просто зразково комбинацию провели на стороне Тото. И забыли, правда, скористалися. Невеличкою тієї шпаринки, яка все-таки в них була. Ажена Анжера. Дмитро пробуває вищий воріт. Контролює м'яч там Дяком. Мається якось витиснути Курдик. Тим м'яч залишається за Тотумом. Петровський. Намагався якось пройти там Ткаченко, не вдалося, передача. Ну і не встигає трошки туди Петровський на цей пас. Искав передачу, куди віддати, розстрілив. Да, на Курдика. Ну якийсь трошки хаос відбувається. Петровський намагається втримати м'яч. Скрипник гостро пробиває, справді. Робить сейв Зелінський. Хороший удар був Скрипника. Ще в ноги. Виходиться передача. Нитка до Петровського, до Ткаченко. Ну, команда играет с уважением друг к другу, я хотел бы отметить, что достаточно чисто пока. Не ожидал я такой игры. Чико больше. Ну да, обе команды вступают постоянно в агрессивный такой отбор. Я уже это говорил сегодня. Но мы видим с уважением и с удовольствием, наверное, играет. И непоганый шанс, в принципе, такой зараз. Маврик наздоганяется, все-таки цей мяч. Дай назад, що ж далі? Панов. Пас трохи засильний. Не встигав туди Дмитро. Цей пас. Ой, со Скрипником. И мяч у Ринга остается понадежнее. Разыграли через назад. Иванов с мячом. Че, Африка. Такая Руслан. Здесь для подачи розвитку атаки. Немножко не зрозуміло ця передача. Еще Петровский проходит и залишає мяч. Решил упасть Петровский, чтобы показать все же, что придерживал рукой и не давал прорваться в ту зону. В принципе, поручным бег Скрипник и... Да, но решил, что рациональнее будет воспользоваться этим штрафным и для полной показательности свалился. Хотя мог устоять явно на ногах и было бы неплохо в целом. Да, я думаю, что бы он продолжил на Максима, было бы уже остро. Небезпечно це виглядало насправді. Близькі були Тотом до того, щоб забити. Ще один м'яч. Курдик посуває на Лаврика. Ковський самостійно намагається пройти, підключає Ткаченко. Гало по флангу проходить, а от передачу вже по таку прицільну не вдалося віддати.
Иванов. Немножко разбавил ту предыдущую четверку и продолжил играть в этой. Яков ускорялся, но есть шанс. Хороший шанс у Риноза. И все Шемизра бы Ткаченко справившись. Выполнит эти игроки, Бодровский. И этого оказалось достаточно. Ткаченко, идея далее Михайлов. Классно выполнен Зелинский. Не дает себя Биорату. 3-2. Зачем-то лезет Пастухов на игроков. Хотя численное преимущество только что было у ринга. По-іншому вирішити ситуацію. Юрову одначе маємо те, що маємо. Манок. Зовсім точно. М'яч приходить до Тотуму. Петровський. Довго комбінувати. Здається, все-таки витягнути такі Рінго. Одначе. Без особливої користі для себе, надзвичайно. Круткий Іванов. Знаємо це. Яков Максим. Ткаченко як цепляється, як умудрився пробросити. Ось що удивительно. Дають розвернутися Цыганку Вадиму. Кукель Сергій показує, що нікуди віддавати, більш раціонально. Сыграл надежно. Требуется мяч Пастухов. Руслан. Подожди, не виноваты. Рино. Подожди назад на Зеленского. Я подключаю Кукеля. Исаак, это жаль, не совсем точный. И тайм-аут. Напрочуд вчасно берут Тотум. Характерно це для їхньої гри. Якраз саме час перепочити. 17 хвилин. 16 хвилин, перепрошую, вже зіграли. Команди 3/4. Плюс 1 хвилинка. І... Ну і, по-моєму, мої предсказання по поводу того, що грає определенну свою роль. То, що багато їх сьогодні, і не всі встигають войти в гру. Таке буває. І зараз... А Ринга, я бы не сказал, что могут набрать те самые обороты. Ну, я думаю, что в будь-якому разі для них незручним суперником є Тотум. Не дає він їм грати в ту гру. Хотілося б. Ну, а Тотум навпаки. Великолепно. Повністю скористалися тими нагодами, які в них були. Ну, можливо, не на всі 100%, але одначе рахунок на їхню користь. І сценарій першого тайму поки що. Виписаний під їхню диктовку. Ну що ж, залишається не так і багато часу грати в першому таймі, 4 хвилини. Однак ми ще легко можемо не один раз побачити зміни в рахунку. Зеленок. Добре, є на Пастухова. Далі. Здається, ми притягнути далі наскрізника, доб'є поперечка, який гострий небезпечний насправді зараз був момент Тотум. Пастухов, туди, подальше, а куди? Ведь там Гаспарян. Не стоило, звісно, так, мабуть, успішно відігрувати, але немного розтеряно, як діяти зараз Ринга. Але я думаю, що можуть собі не дозволити високий пресинг, і потрібно це робити зараз. Цікава передача. Хотів один додор переправити. Ну, да, взломати фізично, я би це так відмітив. Тут нав'язав боротьбу, здається, забрати тут на м'яч. Знову така передача п'ятої від скрипника, одначе знову вона неефективна. Не хотя показує, що извиняється, Кукель Сергій в цій ситуації не спеціально действовал. Технично, это Петровский Виталий перебрасывает. Не, я бы сказал, не потерялся в этом моменте. Не совсем. По литературному, но все-таки максимально прорисовывает ситуацию сегодняшней встречи и этого момента в целом.
все путався в ногу Петровського насправді. Дмитрієв грає на шужок Максима. Переміщується. Мається просучитися якось. На жаль, не вдається. Що, кутовий для рінгу? Стандарт. Це завжди можливість. Тверд додаткового зверту біля воріт суперника. Але не на цей раз, скажу, вирішили рінгу. Яков. Дається. Довжу далі на Петровського. Вирішив пробити. Разогнаться. Максим отыграл обратно. Хорош! Если втримать все-таки мяч, намагается как-то убитись там самостоятельно. Значит, именно забирает на скорее мяч. Да, я убью. Каченко. Евгений. Кенфуз. Ну вот Каченко высоко его там прессингует и приносит это свои плоды. Нужен этот активный прессинг, ведь этот гол нужен прежде всего для ринга. Сейчас выстрелит в контратаку Рина, частина Петровский. Нет. Уже забракло ему сил, вырешил он поберегти. Может, его правильно. Дмитриев. Он это відіграє. Дмитрієв. Продовжують контролювати м'яч Рінга, але насправді часто впливає, я думаю, що скоро так. Ось свисток про завершення першого тайму. 1-0 на користь Тоттенхема.